Отже, це проект «Говорить Великий Львів», наймасштабніший майданчик Західної України. І перед рекламою зачепили ми тему цієї ситуації з автобусом, з російськомовним серіалом, з дівчатами, які покинули цей автобус, і ніхто не став на їхній захист. І давайте ми побачимо цей і прочитаємо цей коментар Євгенія Брагара, про яке говорив Княжицький і Потураєв. Що сказав народний депутат «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, як казав Потураєв, один з найяскравіших, якщо можна так висловитися, антикомуністів партії «Слуга народу». Отже, не існує жодних законодавчих обмежень з приводу демонстрації кінофільмів під час перевезення в автобусі. Демократичне рішення водія заслухати думку більшості пасажирів призвело до того, що згадане пані самостійно залишили автобус. Вони зробили це у відповідь на відмову як водія, так і більшості присутніх в автобусі змінити демонстрацію серіалу. Ця ситуація зайвий раз доводить існування у нашій державі нетерпимості. Тому я не дозволю будь-які утиски у бік водія зі сторони громадськості та унеможливленню спроби роботодавця притягнути до відповідальності цю людину. Такий юридично складний текст. От мені цікаво, знаєте, з одного боку, пан Брагар каже, що він не дозволить тиснути, так, і не дозволить там висловлюватися ті самі автобусні компанії, але з іншого боку, є громадськість, яка обурилася від цієї ситуації. Що це взагалі таке, пан Руслан Кошулинський? От, безвідносно того, що ми почули від Потураєва. Ні, якби це молода людина, а цій людині там умовно 26 років, ну, вже 6 років йде війна, я думаю, якщо б він воював зі зброєю в руках, я думаю, що він зовсім по-інакшому би розмовляв, згодом на те, що ці дві молоді дівчини їхали з похорон вояка 10-ї гірської штурмової бригади. Ну, тобто, практично їхали з похорон. І коли звучить москальський фільм, пропагандистський, і тобі роблять зауваження, а ти, водій, ще вибачаєте, починаєш пінитися, ну добре, якийсь би там шмаркач би дещо там в соцмережах написав, би навіть не звернули увагу. Але молода людина, яка історик за фахом, закінчила Київський національний університет, історик за фахом, робить такі речі, воно вже підкориговано. Тому що там чітко говорилося про російську мову, а же ж. Він вже зняв, він вже кореляцію зробив, бо люди вийшли на вулицю, і всі зразу, перевізник, зразу всі вибачилися, бо вони побачили реакцію. Нагадаю, нещодавно в Бахмуті молодого хлопця Ігора Артема Мірошника вбили за українську мову. Просто так, на вулиці. Тобто вони про це забули. Я переконаний, що ця фракція нічого не зробить з огляду на те, що нещодавно їхній представник публічно виходив на пропагандистські канали Московії і там від імені України як посадовець віщав. І коли казали фракції, що ви робите, та це ж ворог. Вони нічого сказали, ми йому там пальчиком помахаємо. Нічого вони йому не помахали. Шевченко прізвище його було. Ну, так? Давайте не буду, я навіть не хочу називати, бо святе ім'я Тараса Григоровича. Тут ще одна, вибачайте, погана людина. І точно так само цій людині нічого не зроблять. Ну, тому що це є світогляд, це є переконання. Він так переконаний. Виявляєте, яку дезінформацію цій людині поклали в голови за ці роки, коли він навчався в університеті. І після Майдану, після Революції Гідності, що там в головах твориться? І ця людина керує нашою країною. Ось у чому біда. Ось у чому є проблема дезінформації, яку вони зараз і паралельно в Києві з'являються бікборди з зображенням російського прапору та заклику до співпраці з Росією, такі якісь випадки. Пане Юрій Михайлівичу, ви багато говорите про те, що треба, нам треба навчитися жити в умовах постійного протистояння. Ті останні випадки, про які ми зараз говоримо, вони випадкові, чи це все ж певна лінія? Нічого випадкового взагалі немає в суспільних процесах, тим паче. Все закономірно і вкрай логічно. Якщо країна з 2014 року не наважилася ввести правовий режим воєнного стану, а правовий режим надзвичайного стану, що було логічно і зрозуміло ще весною 2014 року, то зараз, не маючи того інструментарію правового, ми не просто маємо справу з наслідками браку в органів державної влади важелів реагування на такі ситуації. А зараз ми бачимо, що вже самі органи державної влади стали об'єктами гібридного переродження і агресії, і самі продукують загрози через те, що в них є дійсно сильне проросійське лобі. В них є сильні агентурні позиції російських спецслужб. В них є абсолютно чіткий кадровий голод. У них є абсолютно чітке нерозуміння перспектив розвитку ситуації. А оці всі речі, прояви є, вони є локальні. І, як знаєте, по принципу, де тонко, там і рветься. Ми і у Львові можемо такого чекати з таким самим успіхом. І десь на периферії. Тобто це все закономірно і системно. Глобальна помилка в цій всій архітектурі
нашої війни з Росією – це позиція 2014 року. Не назвати війну війною, не дати владі важелів в руки, аби цю ситуацію докорінно змінювати. Ви знаєте, що у Львові соцмережі російські вже доступні? Багатьох провайдерів вже ВКонтакті можна зайти, не обходячи блокування через так званий VPN-сервер. Це вже є фактично розповзання цієї сфери з-під контролю профільних державних органів. Ще я нагадаю, у нас є Держспецзв'язку, служба, у нас є рішення РНБО про блокування російських соціальних мереж і деяких пропагандистських засобів масової інформації. У нас є в СБУ, є цілий департамент контррозвідувального захисту інтересів держави в сфері інформаційної безпеки, який може виключити просто отак, як лампочку, вибачте, в туалеті, будь-яку цю російську мережу. Але цього не роблять чомусь. І видно, що велика помилка в 2014-2015 рік, коли все було по принципу «куй залізо, поки гаряче». Коли була громадська підтримка сильна, коли проросійські сили сиділи нижче плінтуса, коли в них не було політичного лобі і представництва в парламенті, і не було тенденції до зростання, до речі, електоральних симпатій. Я думаю, що навіть ОПЗЖ тут ще дуже оптимістично відображені у цьому контексті. Насправді, з того, що я бачу в східних регіонах нашої країни, там динаміка прискорюється, і от вам і результат. Я, до речі, от хочу, щоб Руслан Володимирович сказати, ви в обласній раді були автором ухвали про заборону використання російського якраз продукту в транспорті. І потім там були суди від російського представництва. Вони судилися. На якому етапі це зараз? Нас на етапі повної перемоги. Тобто ми перемогли на території Львівської області, так як це було встановлено рішенням обласної ради, російськомовний продукт є заборонений. Але чи це виконується? Невідомо. Хто ж посудився проти нас? Звісна річ, ОПЗЖ, які собі наробляли бали. Але я ж хочу нагадати товариству, а згадайте, це є коментар президента України ворожим телеканалам в Нью-Йорку, російським я маю на увазі. Це є дозвіл такому пропагандистському каналу Міністерства оборони Російської Федерації, як «Звізда» і запуск його в Україну. Це згаданий так званий а-ля депутат, який їздить до них. Тобто влада показує, що є правильно, що є добре, а що є недобре. Оце є приклад. Показав президент України, що це можна робити, вітати агресора на день, вибачайте, на Новий рік, що це правильно, що це можна. То чому якомусь депутатюшку не можна робити таких заяв? Ось у чому є проблема. Показують напрямок, що таке хорошо, що таке плохо. Дозвольте. Книжицький. Якщо говорити конкретно про цей випадок в автобусі, очевидно, водій порушив, навіть якщо обстрагуватися від політичних заяв. Ви, коли купуєте квиток в автобус, ви хочете їхати тихо. Ви не платите за те, що вам голосно включали якийсь фільм без вашої згоди. Тому, очевидно, крім того, якщо ви показуєте фільм, то цей фільм, на нього мають бути права і має бути дозвіл Міністерства культури. Нічого цього не було. Це була звичайна піратська копія. Окрім цього, відповідно до закону про мову, цей фільм в публічному місці вже зараз має бути українською мовою. Так що водій порушив цілу низку законів. І не депутату, який мав би слідкувати за дотриманням законів, говорити про те, що люди мають голосувати, виконувати нам закон чи не виконувати в якомусь конкретному автобусі. Але я хочу все ж таки, щоб ми повернулися і до рейтингу, і до того, що далі відбувається. Я не знаю, чи ви бачили, що в нас призначена нова керівниця Держкіно, яка стала відомою тим, що була в Запорізькій області, займалася сільським господарством і екологією, трошки була директором кінотеатру, якраз в той час, коли цей кінотеатр в День Незалежності України відмовився показувати фільм «Червоний», автором сценарію, до якого є мій хороший товариш і відомий український письменник Андрій Кокотюха. Натомість Юлія Сінкевич, яка насправді перемогла в цьому конкурсі, Кабмін і пан Гончарук з нею контракт не підписали під надуманим незаконним приводом. Провели незаконний конкурс, призначили особу, яка, ну, скажімо так, має сумнівну репутацію в кінематографічному середовищі, і багато хто вважає, що цей великий бум українського кіно, якого ми досягли, завдяки, я хочу публічно подякувати Пилипу Ільєнку, який є фаховим, дуже сильним менеджером, сильним юристом, кінопродюсером, і завдяки дуже великій кількості людей, які разом з нами в українському парламенті ці кіно піднімали, тільки на цьому тижні подивіться, скільки прекрасних фільмів вийшло в український прокат, як люди його дивляться. І от ми зараз перед тим, що все це завершиться, ми знищили систему іномовлення, будуємо зараз іномовлення на мовлення на окупованих територіях, ніхто не знає. А я вам хочу сказати, що будують його російські фахівці і російські компанії, беруть участь в тендерах, які будують мовлення на Донецьк, Крим і на Луганськ. І це, що відбувається, це взагалі катастрофа. Ці рейтинги про що говорять? Ці рейтинги говорять про те, що зараз у нас може запроваджуватися молдовський варіант.
Молдовський варіант, який зробив пан Козак, який зараз в Російській Федерації, відповідає нібито замість Суркова, хоча між ними великої різниці немає, за українську так звану політику. Насправді, цар один. Цар один, так, але відповідає за політику агресора. Що вони зробили в Молдові? Вони нібито сказали, ось є популярні сили, є сила проєвропейська Санду, є сила проросійська. От вони зараз роблять спільний уряд, буде мир, лад і спокій, ми всі домовимося. Завершилося це тим, що цю Санду викинули з уряду, отримали абсолютно проросійського політика і проросійську політику в Молдові. Коли ми бачимо рейтинг Європейської солідарності, який росте, нас це тішить, і це закономірний процес, і він єдиний виріс серед усіх партій, але те, що такий високий рейтинг ОПЗЖ, і правильно казали колеги, не лише на Сході, особливо на Півдні, говорить про те, що російський план з тими рейтингами може бути наступний, можуть запропонувати і нам, і ОПЗЖ, і «Слугам народу», який є найбільший, зробити таку велику, великий якийсь спільний уряд національного примирення, потім патріотів звідти викинути, мати Медведчука і «Слугу народу» і повністю провадити проросійську політику. Тому, коли я дивлюся на ці рейтинги, я вже завершую, те, що я бачу, проукраїнські сили, яких є там багато, перед всіма загрозами, які ми тут обговорюємо, це і «Свобода», і «Батьківщина», і той самий «Голос», рейтинг якого падає, і буде падати, якщо вони не будуть визначатися в своїй політиці і підігравати всім. Але ми маємо знайти в собі сили, об'єднатися, зробити єдиний український фронт і не дати можливості всім цим козакам і путіним перемогти і обдурити нас в цій ситуації. Антон Бурковський, хотів, але давайте перед тим подивимося графіку. У нас є ці кадрові призначення, які відбулися буквально цього тижня. Вони стосуються Кабінету міністрів України. Ну, це якісь такі важливі точки і моменти, зокрема, призначення голови Державного агентства України з питань кіно, про що говорив пан Микола, Марина Кодерчук. Це та, яку призначили тепер. Ну, сумнівне насправді призначення, з огляду навіть на те, що є опублікована її співбесіда, яку вона проходила, ця жінка. І те, що я там прочитала, мене здивувало, тому що коли її запитали, що вона має до кіно і з чим працювала, вона завідувала в Запоріжжі кінотеатром. Ну, такі нюанси. Звільнення голови АТ «Укрзалізниця» Євгена Кравцова, його звільнили цього тижня, буде нове призначення. І радник голови правління НАК «Нафтогаз України» стала Олена Зеркаль. Микита Потураєв згадував про цю установу. Ну, от тепер їхня представниця там є і буде, певно, мати теж хорошу зарплату. Пан Бурковський, вам репліка і потім ще до одного цікавого скайпу. Мусимо повернутися до однієї з попередніх. Я коротенько. Ми маємо розглядати теперішню ситуацію з проєкцією, не знаю, там на півроку вперед. Так, і ця соціологія дуже добре показує, що в разі там якоїсь там години X чи там дострокових виборів, та навіть якщо будуть якісь ті чи інші, не знаю, пертурбації в межах нашої держави, ми бачимо, який рівень підтримки так званих проросійських чи там російських сил в Україні. І це надзвичайно непокоїть. Дуже слушно сказав Микола Княжицький про те, що буде кататися так званий молдовський сценарій, і в мене є побоювання, що не тільки молдовський сценарій, тому що ми врятували, Україна фактично врятувала Молдову від тотальної дефрагментаризації. Зараз ми маємо на кордоні державу-агресора, яка має своїх людей в тих чи інших, не знаю, представництвах у владі, і відповідно вона буде намагатись реалізувати свої сценарії. Оті от всі речі, які відбуваються зараз в Україні так на такому рівні поодинчому, насправді можуть незабаром злитися в один єдиний симфонічний набат по українській державності. Тому що той не так то зробив, той не так сказав. От Потураєв дивується, як же ж так такий націоналіст, такий бандерівець, от так він таке вчинив. Та слухайте, та чувак сам себе задокументував перед всією Україною. Тільки Потураєв не розуміє, що відбувається. Так само, як ситуація з Танею Чорновіл. Розумієте? Що ж таке робиться? Або адвокат Януковича в ДБР. Ай-яй-яй-яй. Послухайте, це системні речі. На превеликий жаль, ми їх просто так розкидаємо, там, не знаю. Це десь там, то в іншій сфері. А насправді це величезний фронт. Три телеканали проросійські, медведчуківські в Україні. Послухайте, нам незабаром у нас буде така телекартинка, що, не знаю, вона позмагається з російською. І закон про дезінформацію. І закон про дезінформацію. Законопроект.
законопроект наразі, давайте перейдемо до нього. Давайте подивимося основні моменти, що є в цьому законопроекті, тому що він турбує засобів масової інформації не тільки нас. Що може в результаті вийти після того, як це проголосують депутати і вже найближчим часом зараз тривають обговорення цього документа. Як далі буде відбуватися ситуація? Що в нас є? Отже, основні пункти цього законопроекту про дезінформацію, запровадження уповноваженого з питань інформації, впровадження знаку якості для медіа, інформація яких можна вірити, поділ журналістів на професійних і звичайних, впровадження адміністративної та кримінальної відповідальності за поширення дезінформації, навчання основам медіаграмотності школярів, студентів та держслужбовців, ЗМІ вважатиметься сторінка в соцмережах, яка має більше 5000 підписників. Тобто, в принципі, ідея і річ хороша, якості всі речі означити і про них говорити. І про те, що журналістів треба розділяти на професійних і не дуже, теж мені, в принципі, подобається. Інша справа до того, хто це буде робити і на яких умовах нас будуть ділити і ставити нам ці штампи, не знаю, видавати посвідчення чи навіть якось маркувати. Пане Романюк, от ви давно не говорили, давайте про цю тему з вами. Як ви вважаєте? Тобто ми чули в першій сцені програми, особливо коли про віруси говорив пан Михальчишин, що справді треба контролювати, тому що дезінформації багато різних вкидів, від яких люди там дуже часто просто панікують, а з реальністю вони не мають ніякого змісту. Але чи це на меті у влади, як ви гадаєте? Захистити людей? Я все-таки хотів просити вашу дозволу репліку по попередній темі, яку проговорювали, що стосується автобусу. Я погоджуюсь з усіма нашими колегами, які говорили про морально-етичну сторону, пов'язану з тим, що відбулося, але я хотів зробити наголос на одній речі. Не можна в законі прописати все. Ми знаємо, що американська конституція дуже простою є і маленькою за змістом, але регулювання суспільного життя є надзвичайно потужним. За рахунок чого? За рахунок прецедентів. Те, що відбулося, має бути прецедентом. І те, що представник «Слуги народу» подав свій або готує свій проект, має свідчити про те, що і протилежна сторона, і депутати, які притримуються іншої позиції, вони повинні цю ситуацію розглядати як прецедент і зробити так само законопроект, який би регулював в тому числі в цілій Україні, а не тільки у Львівській області. Бо ми в себе врегулювали, а ціла Україна, вона не врегульована. Тобто треба використати цей момент для того, щоб було регулювання, власне, всюди, щоб це стосувалося і Волинської області, і Одеської, і всіх інших областей. Тепер вертаючись до питання про законопроект. Законопроект піднімає цілий ряд важливих речей. Він піднімає питання про те, що є неправдивою інформацією, що є дезінформацією, що це є важливо. Він піднімає питання про те, що в нашому політичному житті звичайний громадянин отримує досить багато неправдивої інформації, яка впливає на цих людей, яка є елементом маніпуляції. Ми можемо згадати президентські вибори, які відбулися в минулому році, і той шквал неправдивої інформації, який був з усіх сторін, з різних засобів масової інформації, на діючого на той час президента Петра Порошенка. Захисту проти того не було. Тобто цей закон є, мабуть, необхідним. Ми повинні визначити на законодавчому рівні регулятори, які будуть визначати відповідальність журналістів і особливо не журналістів за те, що вони стають інструментом ось цієї маніпуляції. Це перший момент. А другий момент, він полягає в тому, що в цьому законі закладено дуже багато питань, на які немає відповіді. І знову, це питання стосується нас, громадськості, і стосується депутатів. Тому що цей законопроект, він буде обговорюватись, і ми повинні з того законопроекту вибрати все-таки те, що нам не важливо для України, але відсікти, власне, те, що є цензурою, те, що буде переслідуванням журналістів, це те, що буде не прописане питання, що є клеветою, а що є неправдивою інформацією, і те, в який спосіб будуть контролюватися опозиційні газети. Ось опозиційні засоби масової інформації, це має бути заблоковано. Давайте Руслана Кушлицького послухаємо, а потім представників якраз парламенту. Хочу зауважити, що цей законопроект так не називається. Там величезна довга назва, яка по суті своєї умовно назвали дезінформацією. Отже, з дезінформацією борються професійні люди в спецорганах, в СБУ, в МВС, в Збройних силах України. Один з найтаких яскравіших прикладів – 31 серпня 1939 року, Глявіцька операція,
коли німці передягаються в польський форму, захоплюють свою радіостанцію, кидають, називається, консерва, здається, називалася операція, умовно, польською мовою кажуть, що ми напали на Німеччину, дезінформація пішла. Це, з цим борються професійні люди. Цей закон направлений на боротьбу зі своїми політичними опонентами. Тобто це не закон по боротьбу з дезінформацією. Це, ось у чому є проблема. Це маніпуляція, якщо ми говоримо. Саме що так. Це є повна маніпуляція. Влади вони називають. Точно так само, як умовно закон про реформу землі. Ні, це закон про продаж української землі іноземця. Так і називайте. Цей закон направлений для того, щоб мінімізувати, повністю опанувати середовище, починаючи від блогерів, закінчуючи журналістами. Хто має визначити, професійний журналіст, якісний чи неякісний, головний редактор, чи якась умовна спілка? От ти не є членом спілки, все капець, Совєтський Союз називається. Тобто комісія з питань моралі. Це просто катастрофа, якщо цей законопроект буде, тобто вони повністю будуть мати можливість контролювати медійний напрямок. А ще закон про медіа, вони ж йдуть в парі. Цей законопроект і закон про медіа. Тобто там взагалі повний контроль над цією галузю. Микола Княжицький, так. Дякую. Ну, справді, в нашому комітеті будуть розглядатися ці два законопроекти. Законопроект нам вже розглядався. Ми, до речі, як Європейська Солідарність подали альтернативний законопроект, тому що те, що зробили «Слуги народу», вони там написали все, що вони закривають всіх, але відмовилися вписувати пункт, на якому ми наполягали, на прозорості медіа власності і медіа фінансування. Справді, правий пан Кошелинський, хочете ви закрити проросійські медіа і російську пропаганду, закрийте їх. Просто їх закрийте. Спецслужби і українська держава мають для цього всі можливості. Про що цей закон? Ви знаєте, що цей закон забороняє репости. Що якщо ви раптом, хтось, ваша сусідка, яка коло вас живе, захоче забрати вашу землю, це актуально. У мене сьогодні був прийом громадян, люди приходять і межі ділять. Захоче забрати вашу землю, вона зайде до вас на Фейсбук. Ви зробили репост і нібито не перевірили цю інформацію, яка теоретично може когось ображати. Якщо у вас три таких репости, вам світить кримінальна відповідальність за репост. Це написано в цьому законі. Ми навіть не уявляємо, що написано там. Що таке знак якості для медіа? Це якраз китайський варіант. В Китаї є такий принцип доброчесності громадян, що за тобою всюди камери спостерігають. Якщо ти щось не те сказав, критично висловився, то тобі квиток на літак не продадуть. Так і тут є медіа, яким держава буде ставити індекс доброчесності. А не поставить індекс доброчесності – все. Вас можна закрити, вам можна заборонити працювати. Це абсурд. І таких абсурдів в цьому законі дуже багато. Ви запитуєте, хто буде визначати, хто є журналістом, а хто не є. Список громадських організацій визначений. Серед них є, наприклад, так званий, ну не так званий, така організація, індустріальний телевізійний комітет, яка засновником яких є всі олігархічні групи медіаканалів. Тобто група Ахметова, вона там прописана в законі. Ахметова, Пінчука, Фірташа і Коломойського. От вони є засновниками цього комітету. І цей комітет буде визначати, є ви журналістом чи не є. Домовились ви з олігархами чи не домовилися? Тому це абсолютно жахливий закон. Закон про медіа, звичайно, обмежує свободу в інтернеті і провайдерів. Закон про медіа примушує реєструватись на території України «Нью-Йорк Таймс» чи «Вашингтон Пост». Закон про медіа заборонить вам в Еплі щось купити. Але закон про медіа не буде контролювати російські чи фінансовані Росією засоби масової інформації. Бо слуги це звідти викреслюють. Тому ці два закони – це абсолютно тоталітарні, диктаторські закони, які не мають жодного права на існування. Правда, варто сказати, що в тому законі про медіа, він зроблений на базі законопроекту, який напрацьовувався раніше громадськими організаціями, там є досить багато позитивних і нормальних речей. Тому ми, як завжди, щось беруть хороше, щось так, гірше. А закон про дезінформацію – це жахливо. Мені дуже шкода. Добре, а повертаючись до того, що ви кажете про закон про дезінформацію, тобто будь-яка людина, в якої є сторінка в соцмережі, якщо вона робить репости, вона може отримати відповідальність. Звичайно, в законі це сказано. Про 5 тисяч підписників якось тут. Ні, немає значення, скільки підписників. Навіть у вас два підписники. Якщо ви маєте двох підписників, і ви зробили три репости, ми дебатували про це з міністром Бородянським. А як цих всіх людей планують? А як люди живуть в тоталітарних країнах? А як людей вивозили на Сибір з Західної України? А як людей знищували? Цей закон писали, мабуть, діти і внуки тих людей, які все це робили, бо воно в них в голові сидить. Цей закон про заборону репостів.
Тому що якщо ви є поширювачем інформації, там сказано, і ви поширили неперевірену інформацію, яка може когось образити, то вам світить кримінальна відповідальність. І вони кажуть, знаєте що, ми не будемо в тюрму садити, це будуть громадські роботи. І в нас це не за перший випадок, а за три випадки. Кожен юрист вам скаже, що можна взяти три ваших репости котиків, які не сподобаються владі, бо буде карикатура в одному з них на, не знаю, на Зеленського, як зараз Поярковича притягують до відповідальності і судять за те, що він на якомусь каналі в себе в блозі, в Ютубі, голосом Ляшка спародіював щось, сказав про Зеленського. Його до суду тягнуть. А тепер за три репости вам буде світити кримінальна відповідальність, бо їх можна об'єднати в одну справу в суді і тут же вас зробити кримінальним злочинцем. Це там написано. Ну, поки до цього не дійшло, будемо вірити, що і не дійде. Усім нашим глядачам, які дивилися нас в ефірі «Еспресо», дякуємо за увагу. Поки що ви можете сміливо нас репостити, ніяких законів, що вам це забороняє, немає. Зустрінемося наступного тижня о 19:15. Це був проект «Говорить Великий Лів», а у соцмережах продовжуємо. Олег Синютка, до вас запитання. Ми залишаємось також на телеканалі НТА. Наші глядачі можуть нас чути, бачити. Продовжуємо. Як ви гадаєте, от цей закон про медіа і дезінформацію, це все-таки більше про утиски свободи слова чи більше про контроль? Давайте чесно скажемо, що люди, які писали проект цього закону, вони є фахівці в дезінформації, тому що більшої дезінформації, як вся передвиборча кампанія «Слуги народу» за всю незалежність України ще не було. Тому що заробітні плати вчителів по 4 тисячі євро, пенсії підвищені і так далі – це велика суцільна дезінформація. Тому сказати, що люди пишуть і не розуміють, про що вони пишуть, точно не можна. По-друге, для чого це спрямовано? Не можна жодних теоретичних роздумів з цього приводу. Це є річ, яка спрямована на придушення опозиції, на придушення свободи слова і на придушення будь-якого вільнодумства. І це є калька з китайського, російського, тоталітарних системних режимів, які не допускають будь-якої іншої думки, окрім думки, як тепер сказали, напевно, буде верховного правителя. І знаєте, є вічне запитання, а судді хто будуть? А ми ж бачимо, хто сьогодні і кого визначають в кадрових призначеннях. І ці люди потім будуть визначати, хто професійний, хто звичайний. Тобто влада хоче збудувати вертикальну систему, яка повністю придушить свободу слова. Чи хоче влада боротися проти російської пропаганди? Ні. Тому що якщо б влада сьогодні хотіла боротися проти російської пропаганди, вони б не впускали на українську територію за особистою вказівкою президента Зеленського тих, хто порушували законодавство України, виступали в Криму, на окупованих територіях і так далі. Влада це забороняє сьогодні? Ні. Влада толерує сьогодні ці всі речі. І тому, якщо в такому вигляді буде прийнятий цей законопроект, це буде серйозний, системний наступ на свободу слова. Тому сьогодні питання опозиції. Так само, як ми стали всі разом проти того, щоб влада не продала олігархам чи не легалізувала власність олігархів на землю, як так, як ми стали всі разом проти того, щоб влада під соусом децентралізації насправді не сформувала жорстку вертикаль управління і не надала окупованим територіям особливих статусів на догоду Росії, так само сьогодні не тільки опозиція. Все суспільство повинно об'єднатися і стати для того, щоб не допустити придушення свободи слова, а значить придушення всього українського. Андін Бурковський, які очікування, Андін, стосовно цього законопроекту, приймуть його в такій формі? Чи все-таки от щось вдасться, якісь зміни суттєві дивіться, внести? Якщо в тій от формі його таки проголосують, ну це буде, даруйте, задниця нашій країні. Процедура яка? Ні, ну, тому що розглядають, кінець, пане Миколо, а вони пересні голосування. Відклали. Добре. Тому що Янукович, фантазії Януковича навіть до такого не доходили. Тобто, як вони будуть міняти, що вони будуть міняти? Ну, відповідно, тут же питання торгів і питання тиску. Тому що єдине, наскільки я розумію, єдине, що аргументація, яку вони розуміють, це аргументація тиску. От якщо тиску не буде, якщо буде, так би мовити, змова олігархічних середовищ, йдеться про ахметівців, коломойських, пінчукістів і так далі, ну, та на виході ми отримаємо сліпу і глуху країну. Тобто, в нас будуть корпоративні медіа, в нас будуть
загнані в якийсь там далекий плінтус YouTube-канали і так далі. І, відповідно, своя буде ручна комісія, яка буде правильно визначати, от, хто справжній журналіст, хто не справжній, хто дезінформатор, наприклад, а хто ні. От, наприклад, ситуація з Гончаруком, так? Тобто, от заявив Гончарук історію про те, як Укрзалізницю вони віддають Deutsche Bahn. А Богдан, який про відставку. От, відповідно, потім він спростував це діло. Журналісти, відповідно, поширили інформацію, озвучену так Гончаруком на Давосному сніданку. А після того він дав задню і сказав: ой, ви знаєте, мене неправильно зрозуміли і так далі. Їх історії безліч. І оце от означає, тобто ми навіть не будемо... Громадяни, цей закон карає громадян, які можуть зарепостити три рази оцього Гончарука. І тут навіть не питання не тільки репостів, тобто таке враження, що влада може підвішати на оцей от чекіський гак, так як свого часу було зроблено в Росії, українське медіотовариство. Тобто сьогодні Гончарук скаже одне, всі це опублікують, дадуть в ефіри, а зранку... Він, так би мовити, скаже: ні, я цього не говорив, мене неправильно поінформували. Або Мендель щось там насвистить. І що тоді? Я б на тему хотів задати запитання, може так багато часу. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якимось чином ми мусимо регулювати наш медіапростір, щоб, знаєте, не було як свого часу в Криму, коли багато людей на прихід зелених чоловічків реагували, як там це було, хоч камні з неба, але в родну гавань. Та? Яким чином ми все одно маємо слідкувати за медіа, і як, на вашу думку, має бути це, має ця формула виглядати? Трохи повернуся до бігбордів цих ганебних. Велика подяка тим громадянам, які це помітили і не пройшли мимо. Так? І це показує, наскільки зараз влада байдуже або так провоцює ці, як там, Росія стратегічний партнер, да? Це і є дезінформація. Росія – це ворог України сьогодні. Що стосується Криму, ми з Володою самі це на себе відчули, що таке, коли держава пропонує репресивні інструменти до свободи. Свобода слова – це не щось таке аморфне. Це свобода життя. Розумієте? І коли Росію бачиш, картинку рускомовну бачили по телевізору, красиву Кремль, там площадь, і вони мріяли по цій картинці цю Росію, а побачили цих варварів, терористів, котрих називають чомусь зеленими чоловічками. Ні, це бандюки. Самі є такі натуральні. Так, рускомовне населення, воно настільки перепугалося, пробачте мої емоції, що Крим змінився і став такою територію жаху, да? І зараз вони ще додали, коли чоловік на кухні щось про Росію каже, не те, що треба, жінка заяву пише. Це сталінські часи, так, по суті. І сьогодні Україна для наших громадян там – це такий... матерік свободи. І вони сюди приїжджають для того, щоб от цим повітрям дихати свободи. А ми, що ми робимо? Ми сепаратистам зараз волю дали. І безнаказаність. І оце більш тривожить наших громадян. Тому що вони чекають, що ми дуже скоро їх, от цих варварів, освободимо. І ми, нам потрібно владі дуже так чітко і жорстко казати, що Росія не партнер, Росія ворог, і нам обов'язково
І в тому числі силою треба освобождати Крим. Силою – це не коли ти береш автомат і йдеш туди. Ти коли показуєш, що у тебе є така сила. Міцна армія. Єдина громада, да, громадськість, народ. От це є сила. Ну і зрештою сподіваємося, що все-таки влада дасть відповідь на те, от за чиєю мовчазною згодою, не знаю, ці плакати з'явилися в Києві. Тому що не просто так розклеїти по всьому місту якісь плакати, щоб про це ніхто не знав. Я дуже сумніваюся в тому, що це може... Ні, ви розумієте, в чому проблема? У нас такими темпами можуть одного ранку, там, не знаю, не те, що Сталіна, портрети Путіна можуть порозвішувати по країні, і ніхто не зареагує. Тобто є ж, очевидно, та чи інша фірма, яка відповідає, яка має понести відповідальність, має бути покараною, так? Тобто хтось це встановлював на чиїхось площах. Ну і відповідно, якщо реакції ноль, значить є факт змови. Ми сьогодні підняли дуже важливі теми і сподіваємося, що нас почують не лише львів'яни, а й всій Україні. Знаєте, що би не відбувалося в нашій державі, в медіапросторі, ми можемо тут, на майданчику говорить Великий Львів, гарантувати, що ми завжди будемо цим пострівцем свободи. Інакше ми не бачимо сенсу виходити в ефір, але ми сподіваємося працювати для наших глядачів дуже довго. Дякуємо, це проект «Говорить Львів». Дякуємо, що ми з вами, на все добре, до побачення.